19:00, час для новин на телеканалі ЮА Черкаси. Мене звати Юлія Норовкова. Вітаю сьогодні в випуску. Реєстрація для участі в зовнішньому незалежному оцінюванні розпочалася в Україні. Які зміни відбудуться у тестуванні? В цьому році в них додається третій предмет. 3 тижні без газу жителі одного з будинків у Черкасах. Чому досі не відремонтовані мережі? Існувати дуже холодно, дуже незручно готувати їсти. Хочеться, щоб воно врешті-решт це вирішилось, це питання. 2 роки тому подолав рак черкасець Андрій Суворов. Як чоловіку вдалося подолати недугу? Ми всі в марафоні життя. Якщо в нас не вистачає сил бігти, то треба повзти. Не вистачає повзти, треба котитися. Від сьогодні в Україні стартувала реєстрація для участі в зовнішньому незалежному оцінюванні. Це іспит для вступу до закладів вищої освіти. Також їхні результати зарахують випускникам як оцінки за державну підсумкову атестацію. Про це Суспільному розповіла методистка центру ЗНО Тетяна Федоренко. З її слів, зареєструватися на основну сесію ЗНО можна до 24 березня. Як це зробити та що зміниться у тестуванні цьогоріч, Ольга Гуржій докладніше. Зараз ми знаходимося на сайті Українського центру оцінювання освіти. І ось на головній сторінці в нас є рубрика ЗНО 2020. Переходимо, і тут є посилання, щоб зареєструватися. Учень 11 А Черкаської міської гімназії номер 9 Ігор Білокінь – один із перших в класі реєструється на ЗНО. Тестування, каже, складатиме з 4 предметів. Я вже маю вивчення, що таке ЗНО. Ми часто проходимо пробні ЗНО або на сайті освіта.ua в розділі ЗНО онлайн, або з нашими вчителями в гімназії. Вносити дані для реєстрації, розповідає Єгор, нескладно. Головне – бути уважним. ЗНО – це важлива річ, але саме реєстрація – це нема чого хвилюватися взагалі. Зареєструється на тестування сьогодні й однокласниця Єгора Юлія Головатюк. Почуваю хвилюватись дуже перед ЗНО, тому що я не знаю, що як буде і взагалі як я складу, гарно чи погано. Щоб 11-класники не допустили помилок, їхня класна керівниця Ірина Обертас проводить інструктаж. Намагаємося зареєструвати їх, як то кажуть, під пильним оком. І в минулі роки так само старалися, щоб всі діточки зареєструвалися саме в школі, щоб ми бачили, що це все відбувається правильно. Інколи буває щось десь неправильно вказав. Десь дитинка буває за місяць, передумає щось інше здавати, щоб був час виправити всі свої помилки. Така можливість в абітурієнтів буде до 24 березня, розповідає методистка Центру ЗНО Обласного інституту післядипломної освіти Тетяна Федоренко. Додає, учні шкіл і студенти закладів професійно-технічної освіти, які в формі ЗНО складатимуть державну підсумкову атестацію, зможуть внести зміни до 17 березня. Загалом цьогоріч можна скласти тестування не більше, як 4 предметів. Минулому році вони проходили з 2 предметів. Це українська мова і 2-м предметом історія України або математика за вибором студента. В цьому році в них додається 3-й предмет за вибором студента із переліку. Це історія України, математика, географія, фізика, хімія, біологія, іноземні мови. Ольга Гуржій, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси. 3-й тиждень немає газу в будинку за адресою Благовісна, 185, що в Черкасах. Мешканець Сергій Смаглі каже, 20 січня помітив, що біля будинку спалахнула газова труба. Тоді аварійники її опломбували. Чому досі не відремонтували мережі, дізнавалася Тетяна Недбайло. Сергій Смаглій пригадує, як виявив поломку газового стояка. Чоловік викликав аварійників. Вони нам сказали, що повинні включити в цей же день. Ну, ми сидимо зараз вже 2 тижні, ми сидимо без газу, без немає, нічого їсти приготувати. Ще наголошую на тому, що всі у нас дома всі отаплюються котлами газовими. Свою родину Сергій перевіз на орендовану квартиру. Діти сусідів мешкають в родичів чи знайомих. Хто залишився вдома, ходить в куртках та підтримує температуру в кімнатах електрообігрівачем. У таких умовах навчається 8-класник Данило, доки в школі карантин. Уроки приходиться вчити біля обігрівача, тому що холодно, навіть руки мерзнуть. Вдіваю ще теплі штани, куртку, тому що холодно. Алла наконечно готує їсти на газовому балоні. Каже, доводилося його вже 2 рази заправляти. Готується набагато довше, набагато більше використовується газу. Дуже незручно.
Пенсіонерці Раїсі Маручак немає на чому готувати. Їжу їй привозять діти. Макарони зварили, привезли. Кашу рису привезли. І борщ. Цілу банку. Розігріває страви в мікрохвильовці, а декілька днів тому придбала електрочайник, аби гріти воду. І не дешевий, аж 700 гривень коштує. Бо інакше з відра воду пити, дуже холодна вода. Треба підігріти, щоб напитися води, каву зварити, зробити, чай. Зі слів голови правління «Черкасигаз» Сергія Бояна, щоб відновити газопостачання, необхідно із балансоутримувачем будинку укласти договір. Договір на розподіл і додатково підписати документ, який визначить точку балансового розмежування. Тобто це точка, після якої, на якій закінчується мережа облгазу і починається мережа цього будинку. Значить, від імені будинку переговори з нашою компанією, з представниками нашої компанії проводили представники організації «Нова якість», які стверджують, що вони мають на це право. Їм пояснили все, що вони повинні зробити, надали проєкт документу, який буде підтверджувати точку балансового розмежування, поки що вони його не підписали. Керівник управління компанії «Нова якість» Андрій Бортник каже, договори на обслуговування внутрішньобудинкових газових мереж мешканці вже підписали. Не з «Черкасигаз», а з приватним підприємством «Газсервіс». Копії цих договорів їм надано. Стосовно підписання актів розмежування, викликані на місце представники «Черкасигаз», і їм з ними комісійно оглянуто будинок і встановлено, що в цей акт розмежування включений газопровід підземний, який не повинен бути зоною відповідальності будинку. Ми звернулись до них ще раз з листом, з проханням все-таки здійснити пуск газу, тому що всі документи в них є і нема жодних затримок за управлінською компанією. Алана Конечна говорить, наприкінці тижня синоптики передають похолодання до мінус 10. Якщо газопостачання не відновлять, як бути, не знає. Погано так існувати, дуже холодно, дуже незручно готувати їсти. Хочеться, щоб воно врешті-решт це вирішилось, це питання. Тетяна Недбайло, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси. Не хочуть сплачувати за транспортування газу жителі Степанок Черкаського району. Зі слів місцевої жительки Тетяни Бровар, 26 років тому селом вони прокладали труби за власний кошт. Чому і за що потрібно платити ще раз, не розуміють. Нагадаю, в січні українці отримали дві платіжки – одну за споживання, іншу за доставку палива. Рішення про встановлення тарифу на послугу розподілу природнього газу національний регулятор ухвалив торік 24 грудня. Дальніше Ольга Котляр. Ользі Линник, 69, вона на пенсії. Аби заощадити кошти на газ, каже жінка, родина вирішила користуватися піччю на дровах. За машину дров у два рази виходить менше, ніж за газ платить. Машини дров це їй хватить на два місяці і в хаті буде тепло. Уключаю газ, отако, не знаю, що вдіться. Тому що і то платиш десь 4 тисячі. У січні жінка отримала дві платіжки. 93 гривні необхідно сплатити за спожитий газ, а 51 – за транспортування. Як таким бідним пенсіонерам, як викручуватися з цього? Як? Я ж говорю, ті 2 тисячі нещасних скоро поростикую, за оце на хліб не буде. Сусідка Ольги Линник Тетяна Бровар користується газовим котлом і плитою. Пригадує, як у 1994-му усім селом прокладали труби. Було два будинки, мамин і наша, і ми за мамин заплатили, і за свій заплатили. В общій сложності ми тоді заплатили 600 рублів при зарплаті 70-80 гривнів. Ми з траншеї закидали, копали, закидали, ізолірували труби, зварювали труби, наймали сварщиків. Коли отримала подвійну платіжку, каже жінка, здивувалася. 107 гривень 66 копійок за транспортування газу. Але ж ці транспортування йдуть по наших трубах. За транспортування має сплатити і жителька села Валентина Краснокутська, хоча у грудні газ не вмикала. Не напалено, зовсім ноль. Оплата за газ – ноль. Транспортировка мені нарахована – 115 гривень.
мене дуже цікавить, як це може бути. Я її вже сплатила, тому що якщо я її не сплачу, то на слідуючий місяць мені посчитають ще й пеню. Голова правління «Черкасигаз» Сергій Буян розповідає, раніше вартість розподілу і транспортування була закладена в ціні природнього газу. З 1 січня цього року, згідно з постановою Нацрегулятора, ці послуги виокремили в різні платіжки. Людям приходять платіжки не за те, що він спожив газ чи не спожив газ, а за те, що він мав фізичну можливість отримувати газ в певній точці, в точці балансового розмежування. Ці кошти йдуть на обслуговування мереж, ці кошти йдуть на утримання аварійних бригад, ну і взагалі всіх технічних заходів, які пов'язані зі збереженням газорозподільних мереж в робочому стані. Вартість транспортування для кожного споживача розраховуватимуть індивідуально, додає він. Сума за розподіл природного газу буде приходити рівними долями, тобто вона буде незмінна протягом року. Якщо ви споживали газ у попередньому році, то обсяг вашого споживання ділиться на 12 місяців і множиться на наш тариф. Тариф в даному випадку у нас 0,504 тисячних гривні за один кубічний метр. 20 січня на сайті президента України з'явилася електронна петиція, у якій вимагають скасувати ухвалу Нацрегулятора про абонплату за транспортування газу. З необхідних 25 тисяч голосів вона набрала понад 35 тисяч. Якщо на позицію людей не відреагують, Тетяна Бровар каже, будуть спілкуватися з керівництвом країни особисто. Доки ж воно це буде, а? Вже і ток не хоче. Чи може дождуться, що ми ці каліки та підемо на Київ, точно вже з вилами. Що ж це робиться, люди добрі. Ольга Котляр, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкащина. Черкасець Андрій Суворов 2 роки тому подолав 4-ту стадію раку. Тепер працює волонтером у Черкаському центрі паліативної допомоги. Там, говорить, намагаються підтримати хворих на невиліковні онкологічні захворювання. Як вдалося чоловіку побороти недугу та як він розраджує пацієнтів центру до Всесвітнього дня боротьби з онкологічними захворюваннями, який відзначають 4 лютого, розкаже Тетяна Рева. До цього центру паліативної допомоги Андрій Суворов приходить щодня. Тут, говорить, волонтером працює 2-й рік, має свій робочий стіл в ординаторській та розповідає, з чого починає день. Приходячи сюди, я узнаю лікарів, хто в нас найчастіше, йду в першу чергу до них. Мене люди чекають, тому що кое-хто просить, щоб я їм приніс якісь речі, хтось просить якісь ліки, щоб допоміг, тому що в нас лежать люди, які не тільки з міста, а ще й з області. Андрій розповідає, зараз допомагає пацієнтам центру, які перебувають на останніх стадіях онкологічних захворювань. 2 ж роки тому дізнався про свою хворобу. Онкологія 4-та стадія, невиліковна. Почала боліти спина, як пізніше виявилося, це була... Думали, проблема в печені, в печінці, але виявилося, що це проблеми не наскільки прості, проблеми в прямій кишці. Тоді зробити операцію Андрієві погодилися в столиці. Вирішив все-таки поїхати на Київ. Слава Богу, операція вдалася. Відтоді, говорить Андрій, вирішив, що буде допомагати тим пацієнтам, яких медицина вилікувати вже не в змозі. Комусь із хворих, розповідає волонтер, необхідно допомогти принести речі та необхідні медикаменти, когось розрадити словом. Тримайтеся, моя дорогенька. Я зараз візьму вам полотенце, накладу на голову, щоб не так було жарко. Ви пийте, будь ласка. Бо... Ми всі в марафоні життя. Якщо в нас не вистачає сил бігти, то треба повзти. Не вистачає повзти, треба котитися. А коли вже немає сил, треба лягти в напрямку фініша і пам'ятати, що Господь завжди з тобою і ніколи не здаватися. Така підтримка важлива для хворих на онкологічні захворювання, говорить завідувач Центром паліативної допомоги Максим Босенко. Його допомогу і його присутність тут неможливо переоцінити. Неможливо навіть сказати, чи як він допоміг, яка якість він допомогла. Це просто неоціненно. Він фактично надає приклад людям не здаватися,
і завжди вірити в те, що може бути на краще, що кінця немає, що це все не кінець, що той діагноз – то не кінець, то цей стан поганий – це не кінець, все може бути зовсім по-іншому. І фактично він – це живий приклад людини, яка переборола себе, переборола захворювання і дуже багато чого переборола і здолала великий шлях. Андрій Суворов каже, хоч і нині продовжує боротися з наслідками хвороби, разом з тим навчається капеланству, допомагає дітям-сиротам та у вільний час пише вірші. Любити ближнього, як складно і як просто, не з примусу, не з шани чи за щось. Прийти у дім до когось приємним гостем і запитати, як тобі жилось. Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси. Завтра ви дізнаєтеся історію черкащанки, якій у 25 років лікарі поставили діагноз рак шийки матки. Тоді Ірина Храмцова стала мамою 5-місячного сина Андрія, і про свою хворобу жінка дізналася випадково під час професійного огляду. Лікарям вдалося зберегти жінці репродуктивну систему. Як змінилося її життя після одужання, ми розкажемо вам завтра. Дві третини читачів бібліотечної філії для дорослих у мікрорайоні Дніпровський у Черкасах – люди поважного віку. Про це журналістам Суспільного повідомила завідувачка закладу Ірина Рибкіна. За її словами, є відвідувачі, які за минулий рік прочитали сотню книжок. Які жанри найчастіше люблять читачі поважного віку та як до них ставляться працівники бібліотеки, розкаже Ірина Філанко. Оце я вибрала ті книжечки. Запишіть мені, будь ласка, тих. Це 81-річна Тамара Черноіванова. Розповідає, серед улюблених тем – детективи та жіночі романи. Додає, працівники бібліотеки знають її уподобання. От я прийшла, вони мені вже відложили те, що я просила. Вони знають вже моє направлення. І коли я захворіла, вони до мене приходили, приносили мені на обмін книжки. За 19 рік Тамара Черноіванова прочитала сотню книжок. З початку цього року – 12. Розповідає про читачку бібліотекарка Лариса Гроцька. Ми всіх знаємо, як своїх. Це наша рідна сім'я. І імена, і хто чим живе, хто чим дише, хто що читає. Ну все. Буквально. Про сім'ю, про все. Кажете, підказуєте гарні речі. Різні статті. Почитайте, Макаревич, почитайте то або інший твір. 74-річний черкасець Володимир Мельник розповідає, що полюбляє у бібліотеці брати журнал «Дзвін». Якщо взяти оцей «Дзвін»-журнал, за столом новеліста. Коротке, ярке. І стільки насолоди. Багато читаю доченця Мирослава, цього Володимира Лиса. І тут дуже багато серія їхніх є. 75-річна Ангеліна Танюк і 72-річна Олена Островська розповідають, що разом кілька разів на тиждень відвідують бібліотеку. Але вже як приходжу, то можу і годину побути. От журнали там передивитися. Талант дуже подобається мені тоді, Лист дуже подобається. Люблю поезію. Наші бібліотекарі знають, що я люблю поезію, люблю. Костенко дуже читати, тоді Симоненка брала теж. Люблю жіночі такі легкі романи, часом хочеться згадати молодість, про любов, про відносини. Мене в бібліотеку моя подруга сюди привчила. Ходимо ми буквально за неділю пару раз. Я приходжу кожну неділю обов'язково, тому що я беру газетки. Крім того, беремо книжки в залі. Так що читаємо дуже багато. Завідувачка бібліотечної філії для дорослих номер 7 Ірина Рибкіна говорить, з колегами намагаються популяризувати серед читачів поважного віку сучасну українську літературу. Ми пропонуємо нашим читачам таких письменників, як і Володимира Лиса, як і Наталю Гуменюк, Галину Вдовиченко. Тобто це ті письменники, які дійсно пишуть про життя, про долю жінки, про долю чоловіка. Такі люди, вони більш просять щось життєве, щось таке легеньке, тому що про житті роки вони ж теж дають знаки і хочеться відпочити душею. От саме душевну літературу вони в нас просять. Книжка. Це дуже
дуже гарна річ. І я кажу, читайте, читайте і отримуйте насолоду від цього. Ірина Філенко, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси. Дякуємо за увагу. Наступний випуск новин в ефірі дивіться о 20:30.